До нас уже у студію завітала співачка Ейра. Доброго раночка. Доброго ранку. Добрий раночок. Хотілося б одразу розпитати про прем'єру твоєї пісні. Супер, зразу до головного. Так, одразу з головного. Це пісня називається «Гарна карма». І вона насправді вже, це який день, четвертий чи п'ятий, прем'єриться і отримує просто шалено класні відгуки. Вона потрапила в 3 плейлісти у Spotify, так, в Apple, у ВК, хоча всі кажуть, не розказуйте ж. Я вважаю, що навіть якщо цей ресурс заборонений, і там шириться українська пісня, то це круто. Так. От. Вона також потрапила на банер Київстару, що якби теж мене здивувало, типу, як Київстар рекомендує цей хіт качати собі на діджингл. Ну і отримує дуже багато відгуків від і музичних експертів, і від звичайних людей. Поки наші глядачі і ми, власне, бачили лірик відео. Так. Хотілося б розпитати про кліп. Чи є в планах знімати кліп, і чи бачиш ти його вже візуально, яким він має бути? Ось незабаром я присвячу цьому час, сяду і буду цю картинку, ну, якби це бачення шукати. Тому що, в принципі, я так трішечки зупинялась і уявляла, що це може бути. І, на мою думку, цей кліп має бути... Ну, під таку пісню доволі витонченим, естетичним і літнім. От. І не хочеться робити такі якісь полуміри. Хочеться дуже круто зробити, і це мене з одного боку і лякає, з іншого боку і як виклик зробити класно, тому що пісня крута, і її можна кліпом як зіпсувати. Так, і просто і ще, до перших позицій чартів. Так, дивись, гарний кліп зараз зняти – це дуже дорого. Так, а у тебе є практика кікстартеру? Так, скажи, на кліп так само будеш збирати? Чи вже є певні контракти і спонсорські заходи? Класна взагалі така тема. Я думаю, для будь-якого артиста це було б круто, якби були такі прості алгоритми. Я хочу знімати кліп. Люди, дайте гроші. От. І насправді воно десь таки відбувається. Просто це от в контексті кікстартеру було публічно. А зазвичай це відбувається не публічно. Тобто або ти залучаєш людей, зацікавлених в твоєму розвитку і в співпраці, або ти залучаєш людей, які взагалі зацікавлені в розвитку української музики. Так. Тому що українська музика – це невидима зброя. Якраз зброя в тій війні гібридній, яка зараз відбувається, і дуже багато хто нехтує цим інструментом, а це, ну… Спочатку ми переграли інформаційну війну, я ось так скажу. Тому якби в українську музику інвестувати, це не просто там для когось розвага чи там пошук прибутку, це національна безпека. Ну, в принципі, так. Клас, мені дуже подобається твоя позиція, це круто, дійсно. Слухай. Дійсно, так має кожен артист так позиціонувати, і тоді українська музика вийде абсолютно на новий рівень. От, цікаво, дуже хотілося б. Як народилася ідея пісні «Гарна карма»? Що таке «Гарна карма»? «Гарна карма». Ну, в принципі, назва така, скажімо, філософська. Так. Вона, власне, це і означає, що якщо я притягнула це прекрасне кохання в своє життя, то, значить, десь я її чи в минулих життях, чи в цьому житті, а говорять, що зараз карма працює дуже швидко. Бумеранг прилітає просто. От. Значить, я десь заробила. Тобто, чи комусь допомогла зустрітись якійсь парі, чи якісь робила вчинки, віддавала дуже багато любові, там, не знаю, діткам в дитячому будинку, ну, що завгодно. І ця любов прийшла до мене у вигляді гарної карми і коханого чоловіка. Ось така ідея, хоча, звичайно, ну, все заплетено в доволі такі, якби, кожному знайомі речі, там, поцілунки, та-та-та, от. І я, чесно скажу, що я не сиділа, от у мене був буває, що я, коли придумую пісні, оскільки я пишу багато пісень, що в мене є там ідея, там, наприклад, 2 слова. От у випадку з «Солодкою карою» для Злати Огневич, в мене прям було на листочку дуже довгий час написано «Солодка кара».
І я знала, що в мене народиться пісня от саме з такою назвою, так воно і сталося. Ну, тобто я прив'язувалась до цієї назви. То тут було все геть навпаки. А я принесла пісню, яка спочатку називалась «Ти головний мій милий» своїм хлопцям зі студії Fox Studios, Вадиму Лисицю, Роману Катерку. І вони послухали, сказали, вони покритикували мене і сказали, що я можу зробити краще. І ми залишили куплети, я відштовхнулася від куплетів, які я трохи переробила, почала шукати новий приспів. І я шукала мелодію, шукала, і тут мені прийшла мелодія, і одразу зазвучали слова «З гарною кармою». Ну, тобто я цього не шукала, ніякого запиту не було, вони просто прийшли. Клас, до тебе прям муза от якийсь момент раптово приходить. Ну, от це було там з якогось 12-го варіанту приспіву, прийшла мелодія, яка мені почала подобатись. І от в мене така, якби є особливість, дехто пише спочатку музику, потім слова, а у мене це практично одночасно відбувається. Клас. Давай на завершення про твої плани на майбутнє. Що плануєш, окрім зйомок кліпу? Планую, звичайно, EP-шечку я хочу випустити як мінімум. Як мінімум 6 пісень, і з них більше половини, 4 точно будуть такі швидкі, тому що я бачу, що це дуже гарно працює. Це, полюбляє аудиторія. Так. Швидкий ритм, денс такий, так? І власне, якби цей настрій танцювальний, хочеться його поширювати. І один трек буде пов'язаний з екологією. Я поки що не буду відкривати всі карти, тому що я над ним все ще працюю, але на нього у мене такі дуже глобальні плани, і я думаю, що буде пов'язана так. З цим глобальна кампанія. Давай не всі плани, давай хоча б щось. Так, про екологію. Про екологію. Так. Там такий буде хук конкретний. Ну, не можу я зараз говорити, але я думаю, що це буде якась колаба. Тобто я залучу ще кілька артистів. Ми залучимо ще організації зацікавлені так. В цьому. І будемо ширити цю ідею, тому що це тема, яка мене дуже, якою я переймаюсь. Я сортую сміття, я як волонтер ходжу в свій ліс Голосіївський, постійно збираю сміття за чужими людьми. Тобто посил буде берегти навколишнє середовище. Так, так. І я думаю, це важливо. Клас. Бажаємо швидкої реалізації усіх твоїх планів, усе, що ти собі Дякую. Задумала. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була співачка Ейра. Ну, а ми з Максом, як би нам цього не хотілося, мусимо просто з вами прощатися. Дякуємо вам за цей прекрасний раночок. Сьогодні дійсно було круто, бадьоро. І бажаємо, щоб цей день продовжився не менш класно. До зустрічі, до завтра! Так, а мені хочеться, знаєте, у нас є зараз такий прекрасний момент. Біля мене сидить Ейра, співачка наша. Хочеш, попрощаємося разом? Разом. Давай. Давай, починай. Ейра починає от на загальний план. Що б ти хотіла сказати нашим глядачам? Дорогі друзі, сьогодні нарешті літо, 3 червня, і нарешті вже не 12 градусів, як вчора, а буде 20. Давайте насолоджуватися цим прекрасним літом і берегти природу. Друзі, дякую, що були з нами. Обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», аби не пропустити жодного нашого ефіру і переглянути, і згадати круті-круті моменти, які були з нами у цій ранковій студії.